Привіт, мене звати Оля Лаврік, і я зібрала нарізку найцікавішого за тиждень. Рибки Холодницького. Скрипін без цензури. Це все, вибачте, до пизди. От вся їхня оболонка – це фальш. Фальш, якої я дуже не люблю. І якщо це правда, то тоді… А мені похуй. А мені, в принципі, похуй. Я в ахуї, чесно кажучи, я прийшов в такий дикий ахуй, тому що я злякався, по-перше. Юля так лізе, блядь, зі шкіри, як змія, розумієте, коли вона змінює там свою шкіру. Ну ми ж то пам'ятаємо, яким прем'єром була Юля. Ну нахуя нам оце двічі в одну річку не війдеш, не війдеш, не благай мене. Ну реально, нахуя нам це треба? Ми не знаємо, хто така Юля. Ні? А я б, блядь, роти ваші позатуляв на цих словах, тому що ви не маєте права це говорити взагалі, тому що такі слова мають говорити ті, хто захищають нас там на фронті, а не ця вся шобла, в якої там пульт загоряється в залі Верховної Ради. Оцей хуй Литвин, Володимир Литвин, колишній спікер парламенту, пам'ятаєте такого, та? Ми ж його кликали, як і Дубінського, в принципі, сьогодні на рибки. І нехуй пиздіти, блядь, уїбанти, сраний, тому що ти зрадник України. Володимир Литвин, зрадник України. Цих уїбанів хто коли-небудь покарає, щоб на них оця люстра йобнулась на оці всі пульти для голосування. І ви мені оце будете розказувати, що Вова Литвин не знав, що буде. Та він, блядь, сука, хитре гамно, блядь, приготувався вони і все, і пішло. Всупереч всьому, всупереч регламенту, процедурі, тобто депутати билися. Протискали цю ратифікацію цієї злочинної угоди, Янукович з'їбався. Та хер з ним, не треба на весь екран цього мудака, заберіть його, кібіням собачим, блядь. Ну а потім вся ця міжпуха з громадського, вся ці ліваки-задроти, які створили мені критичну ситуацію в житті, я вам дуже дякую. Хай вам, блядь, в горлі пір'я поросте, але якби не ви, то хуй би я зробив без Skripin.ua. Я, в принципі, не ображаюся, мені похуй, тому що мені похуй. Яке красиво, фантастика. Мені б крупняк. Залиште нормальних людей в спокої. Дайте людям робити те, що їм подобається, самореалізовуватися в прекрасній сучасній Україні, яка є країною можливостей, а не країною довбойобів. Чуваки, ви, блядь, що ви їсте? Що ви нюхаєте, що ви курите? Ну от взагалі, я ніхуя не розумію. Ну на що цей цирк? Ви ж самі собі насяли, блядь, в рот. Ну, можливо, вам урінотерапія подобається, можливо, вам подобається золотий дощ. Ваші сексуально-політичні девіації, вони мене, в принципі, блядь, не їбуть. Мені похуй. Так от, Дубінський після цього, потрапляючи в керівні органи, всі такі вахуї, в смислі, так можна було? А ще більше вахуї в Америці. Вони ті, альо. Ну, я розумію, що після того вахуї на Банковій, типа. А Лені, блядь, куди ви його запхали? В нього ж санкції. І після цього корабель починає маневрувати, корабель оцей от прекрасний, партія «Слуга народу». І, блядь, такі викрутасти, типа його тут же нахуй виганяють з партії. І, блядь, нахуй все, забирають обласний осередок. Ту-ту-ту. У нас, в принципі, куди не плюнь, всюди в політиці державна зрада. І потім виходить Гордон, в нього тільки оцей шапочки з фольги не вистачало. Що зараз я вам скажу большую тайну. Друг Кобзон, йобаний рот, блядь, кожен м'яч. Що? Який Кобзон? Як це все на голову налазить, на цю лису голову, блядь? Ну як воно одночасно все відбувається? Ти з якого боку? Тобі не подобається, подобається. Чого ти, блядь, лізеш без мила в сраку? Нахуя ти робиш цю втаємниченість, що от все, нам пізда, блядь, нага, оце Вагнер і так далі. Ти там яким боком виліз, блядь, біля вагнерівців? Мін сін'єра там, а шибуга аша там, що значить, я тебе люблю, собачим гівном нагодую. Ну, десь так. Програма «Фронт» про ситуацію на війні, обстріли на передовій та День добровольця. Наступу з боку українських військових, про які писали терористичні ЗМІ, не відбулося. І Bellingcat все ще не оприлюднили своє розслідування. Обстріли відбуваються по всій лінії розмежування, окрім півночі окупованих територій Луганської області. Вони вросли, вони збудували красиві бліндажі. У них в цих бліндажах є там кухні, є вже меблі, є вже телевізори, є там ще коти, собаки. Ну куди там ще щось таке? Ні, ну знаєш, є втома, треба це також враховувати. Ну, це я, звичайно, жартую, це да, але ну, тут йдеться про втому, психологічну втому. Я кажу, що зараз відбувається ротація. А чому в мене таке враження, ти якось так розказуєш, ніби ми стоїмо напередодні, от на порозі якогось наступу вже там. Ти так розказуєш, ніби це не буде якісь позиційні малесенькі, якісь та, там просування. Ну, ну, це ж, знаєш, ну, ти просто розказуєш, я то бачу твою іронію. Людям хочеться вірити. Ну, а якийсь шарій подивиться тебе і скаже, да. Бляха, це ж все. Ну, але, знаєш, журналісти при владі вже сигналять, що скоро почнеться наступ. Все це відносно. От раніше в
ескалація була, це 200 обстрілів за день. Зараз ми рахуємо ескалацію, це 15 обстрілів 17, за день. Так. Раніше, там, в 15-му році, коли було 15 обстрілів за день, це нічого. Це був просто це режим тиші і це було перемир'я. Зараз характер бойових дій, він ну, не такий, як був там 2, 3, 4, тим більше 5 років тому. Оприлюднили вже наступну частину перемовин Медведчука з Сурковим. 70-ю статтю. Яка мерзость. Записи Медведчука розмов із росіянами там на різні теми потрапили в чийсь доступ і їх почали зливати. Скільки цих записів, які там ще є записи, тому що це вони такі досить безобідні, по-моєму. Так. От оце ось інтрига. Ми ж країна шоу і такої ух, парамазі, Тарас почав з оптимізму так, одразу. Пізнаю старого Тараса. Той дослідний не дивізіон, не батарею, а просто декілька дослідних машин, на яких проводили випробовування заводські, державні, які, власне, приймали на озброєння, їх урочисто цього року передали. Непублічна інформація, значить, і ти її розказав. Непублічна інформація від Тараса. Ну, тобто, а якщо ракет немає, ну, значить, вона не така вже і непублічна. Чим же вони будуть стріляти? Це непублічна інформація, але... UMN, 16 березня. Дубінський, Гордон, Маруся Звіробій. Та, очевидно, Смішко прикладав останню сторінку газети «Бульвар Гордона», там, де зазвичай була фотографія заряджена жінкою. Будь-якою, іноді жіночими грудями, і, власне, це допомагає пройти оцей бар'єр. Стоп, так це ж газета «Факти» була. І «Факти», все там туди. Там Гордона теж. Все угу. Туди можна, та, в принципі. Ясно. Власне, і про Гордона згадаємо, тому що на вчора було обіцяно бабах, яке не сталося, не спрацювала флешка, яка не доїхала в Гагу. Це такий затяжний бабах, знаєш, типу. Загін не помітив втрати бійця, я б так сказав. Маруся Звіробій здалася в полон свободи політичної партії. Хто такий цей Арестович? Стука візгали конкурсу. Що тема програми, що він когось кудись післав? Ні, це не яка така стоп, група? Що стоп, тут стоп, до чого? Чекайте. Виставка собак імені Карнеса. Це в регіоналі у нас було. Я припустив, що це, серйозно? Має, що це мають бути мертві пси, ну, відповідно. А я думала, це буде присвячено його цитатнику, там, сучий клос. Да, помножу на ноль. Їм кажуть, що він організує якусь депутатську групу, яка називається «Дубина». І це не жарт. Тобто не це жарт. Така фантазія. Так, як і зверстано в мене. Розмову обісрався, так? Да? Хто обісрався? Ні, бо щось 15-те число, я навіть... Так Дубінського виключили зі «Слуги народу», чого ж обісрався? Він про Гордон. Бабах 15-го. Ну я ж і кажу, так Дубінського виключили. Можна ж інтерпретувати тепер як завгодно. Ну, Льоша але... Мустафін написав, а звідки Гордон знав, що типу, Ляшко захворіє Гордон на ковід? Гордон вчора випустив інтерв'ю з Бутусовим 15-го числа. Ну викрутився, молодець. Краще б не вкручувався. Але Юлія Мендель, все, що вона говорить, це стосується внутрішньої політики України. Ну, тобто це не це інформація, яку там, яка там не потрібна просто. Люди не живуть в нашому інформаційному полі. Якого біса це фінансується з моєї кишені, на що я не давав добро. І ти не давав, і Катерина не давала. Сенсу від існування цього каналу 0,0001, можливо, якась там доля присутня. Тобто частка. Все. Чого воно урядом фінансується? Нехай прес-секретару. Я йому тільки що лекцію прочитав, що до чого. Мовчу. UMN, 17 березня. Про земельну реформу. Гаряча штучка. Ну, в смислі пульт. Ну, подивимось на пульт, як згорі. Леся Василенко. Український народ нічому не вчиться. І наступає весь час на одні ті самі граблі. Вони в 18-му році, в січні місяці, без всякого референдуму відібрали всю землю у приватних власників, у попередніх. І поділили між собою. Після чого отримали за це, ліквідувавши тим самим будь-які фундаментальні приписи права, законності і так далі. За що отримали в 32-му році по повні помідори. І до сьогоднішнього дня ніхто не вибачився за те, що відбувалося тоді. Це не подобство. Свобода слова, без Савіка Шустера. Її не спинити. Розкажіть нам, де тут правда. От постанову прийняла, сказала цього, земля приватна власність. До побачення.
Ну, то есть, так, а ну, про що дискусія тоді, в принципі? Означає, продається, купується, якби, передається, ще щось там робиться. А далі ми вже почали історію під назвою «Земельна реформа». Без ґрунтовних знань, що таке земля? Як вона потрапила раптом в державну власність? Чому вона не є товаром в Україні? Що таке референдум? Без ґрунтовних знань взагалі говорити про це сенсу ніякого немає. Ми не на ток-шоу, і я не Юлія Тимошенко, яка буде волати, що в Україні забирають в українців землю. Я не кажу вже про тези, про те, що капіталісти срані вивезуть весь чорнозем за кордон. Та-та-та, трансатлантичні корпорації. Як німці вивозили під час Другої світової. Земельна реформа 96-го року, коли роздали землю, вона була антиконституційна. Чому? В тому, що земля належить, в принципі, всім нам, згідно 13 статті Конституції України, і, відповідно, вона повинна була бути розділена між всіми громадянами України. А була розділена лише між громадянами, які живуть на селі. Тобто, в плані Конституції вона трішки хромала, але в плані справедливості все було окей. Мільйон гектар державної землі. Якщо ви в гроші це переведете, то це порядку 8-10 мільярдів доларів розмова. Це серйозна цифра для будь-якої історії. Якщо ми підемо цим шляхом, то тут кров'ю зальється по вуха. Все. По вуха. Але є одне але в цьому. Українська держава сучасна, нагадаю вам, і собі, і всім, хто не знає, є правонаступником УРСР і УНР в екзилі. І це є документ про це, ухвалений в 92-му році. Паскудство творилося, ми не маємо юридичної відповідальності, політичної, моральної і так далі. Да, це до сраки, вибачте. Це до сраки. Ого, це унісон. UMN, 18 березня. В Києві локдаун, Байден проти Путіна. Тобто два дні тому Кличко говорить, уряд має розширити кількість обмежень в помаранчевій зоні. А уряд говорить, самі. Робіть. Що хочете, то й робіть. Кличко такий, окей, зробив. Розумієш? А потім міністр Ткаченко говорить такий, ви молодці, що зробили, звісно. Але треба би підтримати, власне, креативну індустрію, тому що вона найбільше страждає, йдеться про театри, кінотеатри, концертні майданчики, ну і так далі. Да? Тут великий спектр. Каже, ми можемо поділитися власне досвідом, як підтримувати креативну індустрію. Грошима, як? Ну. Ну, грошима. А от тепер питання. Тобто тепер з місцевого бюджету мають підтримувати креативну індустрію. І не тільки Кличко, а всі міські голови, які запроваджують посилені заходи безпеки в містах. Оце думаю, як це я не піду на концерт Вінника тепер? Ой, Ден. Ситуація, вона виглядає як такий пінг-понг між виконавчою владою центральною і місцевою, враховуючи ще й чутки про те, що Віталій Кличко має президентські амбіції. Ну, це не чутки, це вже, так би сказати, стійкі чутки. Стійкі чутки. Впевнені такі чутки. Так це для кого капкан? Та для нас, для всіх. Що ця тристороння контактна група, це тотальний політичний петінг з усіх боків. На самом деле Кравчук не молчить, но правда і по столу ботинкам не стучить. Ну, тобто, можливо, дійсно вже треба там, хоча потім скажуть варвари, взагалі, що можна. І так не так. Ну, типу, він проти, але... Ну, слухай, ми насправді ж тут неодноразово це розбирали, що ці перемовини – це просто такий процес в процесі. Він якби існує і нічого реального, ніяких реальних питань не вирішує. Йому тепер є чого диміти, його виперли просто з фракції, спочатку тепер ще й з партії. Але такі заяви, вони просто... Вчергове дискредитують стосунки дипломатичні, можливо. Кухня. Готуємо і спілкуємося з глядачами. Назар каже, цікаво у вас в офісі. Ну, зараз із інтонаціями пробую. Це сходив просто в туалет, проходив повз Яневського, зупинився, стільки багато цікаво дізнався. Журналістика вимагає самовіддачі і наполегливої праці над брендом, тобто власним ім'ям. Ціною є відсутність налаштувань приватності в багатьох випадках і постійний вибір, постійна точка біфуркації, чи продатися комусь, чи далі ходити бідним, голодним. Хто тебе купить? І себе капіталізувати через роботу, яка не є простою. Ну і постійна самоосвіта, це теж треба пам'ятати.
постійний процес самоосвіти, читання, споживання іноді такої інформації, яка тобі здається, може бути і не потрібна, але вона потрібна будь-яка, тому що знання мають бути широкі. Дуже добре пам'ятаю, як пан Роман в 14-му році спілкувався з Дартом Вейдером на громадському. Ну, сарказм, він нормально, так. Вітається, все гаразд, але ми ж не чіп ідею, правда? Ні. Ми не чорний плащ. Ні. Життя іде, і все без коректур. І час летить. Не стишує галопу. Уже нема маркізи. Давно нема маркізи Помпаду. Так ти знаєш. Так. І ми живемо вже після потопу. Не знаю я, що буде після нас. Які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час. А ми живі. Нам треба поспішати, зробити щось лишити по собі. А ми нічого. Пройдемо, як тіні. Щоб тільки небо очі голубі. Цю землю завжди бачили в цвітінні. Щоб ці ліси не вимерли, як тур. Щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя йде, і все без коректур. Як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка. Прозрінь, не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка. Не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукати, бо в цьому схибиш, то вже не віки. Дякую. Редколегія. Про новини останнього тижня. Питання. Що тяготіє над паном Дубінським? Тут має бути гонг такий зараз, і всі мають подумати. Я скажу, що над ним мало би тяготіти. Над ним тяготіє Кримінальний кодекс України, а мала би тяготіти кримінальна справа. Кого там виключали спочатку? Поляков, Скороход, так, і ще когось. Геолерос потім пізніше, з фракції, не з партії. То всі ж запитували цікаво, чому Дубінського ні, а чи скоро Дубінського? Тобто вже тоді говорили про це, і вже тоді було зрозуміло, що рано чи пізно це станеться, як кажуть тепер, що це може статися, наприклад, із Бужанським. І тут дивишся там на Корнієнка, який оце стоїть, типа іронізує, і йому так хочеться сказати «карабельна сосна». Баба-да. І далі їхня лексика при обміні люб'язностями після цієї всієї ситуації, яка виглядає просто по-дикунськи з точки зору дорослих людей, поводяться як підлітки в середній школі, вже випускні класи, коли гормони буяють, коли оцей... Та ти сам, вперше дізналися, що таке мастурбація. Сам ти, ходив я на твоєго медведя. Так, да. Дубінський поводиться як ображена жінка, вони говорять. Після цього так, корабельна сосна, тобто актуальна, та в порядку денного нікуди не зникло. Тимошенко готова на коаліцію зі «Слугою народу». Це що? Це наше? Кому це треба? Без питань. Виходиш і так, от першого пса бачиш, навіть не людину, кажеш, чи є глузко? А пес такий, гау-гау, Медведчук. Це спроба комунікації з цією частиною електорату, тому... Чому в тебе стільки поблажливості? Спроба комунікації? Я добрий. Ти християнин. Ось. В тебе в серці любов. Да. Кожна бабуська на кухні сьогодні обговорює про те, що в нас предателі в розвідці, зрадники в керівництві держави. Яневський про Бандеру. Революційний терор ОУН та його жертви. Акції саботажу проявлялися у перерізанні телефонних ліній та створенні перешкод на залізниці, підпалах будинків та майна польської меншини краю. Підпали були найрозповсюдженішою формою саботажу. У серпні-вересні вони склали 83% від усіх актів саботажної акції. Кінець цитати. Для того, щоб не було непорозумінь, мушу заявити, що з мого боку не буде підтримки будь-якому проявові расової чи національної боротьби. Наша сила великої держави в минулому була в нашій здатності до співжиття і залучення у коло ідей державності представників інших рас і національностей. Треба зберегти в українців національну свідомість, не наражаючи їх на криваві жертви. Саме через ярого німецька військова розвідка роками фінансувала і голову української військової організації, і голову організації українських націоналістів. Я ні на що не натякаю, просто питаю, як це все розуміти? Цивілізація. Олесь Доній і Богдан Бернацький. Радянський Союз
ну, як це сказати, не еволюціонував, а швидше деградував. Чому він врешті і загинув? Мене менше цікавить персона Леніна, тобто нехай з ними розбираються росіяни. Я чітко для себе визначив, що це одна шайка-лейка, одна банда. Хто творив українську політичну націю? Це були неймовірні шовіністи, які зневажали усіх своїх сусідів, нищили і грабували всіх, до кого могли дотягнутися. Лампа з Данилом Яневським. Юрій Макаров про українську культуру. Це була територія, де людина, яка пережила процес модернізації, урбанізації, відразу переходила або на польську, або на російську і відривалася, власне, від того, що тепер ми розуміємо під українською культурою. Російська культура, вона абсолютно агресивна, вона винищує, випалює все навколо себе. Українська культура насправді ні. Нав'язати стереотипи, гештальти, патерни глибокосільські, і воно у нас домінує на рівні цих Уже не домінує. Ні? Ні. Чому це цей москаль дозволяє собі про нашого кобзаря щось там викаблучуватися? Розумієш? Да, дуже тобто, оць, і я їжаки з вусами, я не пам'ятаю, хто це сказав. Або там Ваня Семисюк каже агроельфи. Та й таке. Всім привіт, з вами Назар Поливка і програма «Та й таке». Свіжий випуск «Та й таке» на каналі «Та й таке». «Та й таке». Між іншим, підписатися на канал «Та й таке» можна. «Та й таке» вже. «Та й таке». Цілодобова трансляція Skripin.ua. О 1-й і 6-й дивіться новини онлайн. В описі під відео посилання до всіх програм. Бувай! Респектую я тим, хто на фронті, ті, хто воюють, ну і вбивають ворога московита, який не дає жити спокійно Україні. Я не респектую лише в Україні колаборантів, сепаратистів і всіх, хто ненавидить Україну, українську мову. Тому вчіть українську, чистіть зуби, любіть рідних. Це дуже важливо, жити в злагоді із своїми рідними.